Мрія з екрану. Уперше, як грати в теніс, 12-річний Вадим із Чернівців побачив у телевізійній програмі. Тоді і вирішив – це спорт саме для нього. Тенісом хлопець займається вже 8 років і знає, як обіграти суперника. Це дуже просто. Коли виходиш на гру, головне не боятися суперника, а йти достойно. А і не зажиматись, коли граєш, а спокійно собі грати і йти вперед. Не дивитись на суперника, чи він великий, чи сильний. Просто грати в свою гру. На відкритому чемпіонаті Хмельницької області з тенісу Вадим вже дійшов до фіналу. Чи побореться за звання чемпіона 13-річна Валентина з Чернівців, ще невідомо. Та приїзд на змагання для дівчини – вже перемога. Мені подобається, коли я використовую багато сили, щоб відбити м'яч, щоб добігти до нього. Це дуже цікаво, надзвичайно круто. У фіналі зіграє хмельничанин Іван. За його словами, дійти до нього було нескладно. Проте впевнений, за призове місце доведеться попітніти. До виходу на корт хлопець готується за власним рецептом. Я сам сиджу, ніхто мені не мішає. Я настроююсь на гру, коли ви заваєте, бодрий і, як сказати, і свіжий такий. Іноді спортсмени не випускають ракетку з рук до 3 годин. Стільки може тривати одна гра. Тож участь у змаганнях беруть лише фізично підготовлені тенісисти. Серед постійних учасників чемпіонату – 14-річний Данило. Він вже має досвід виступів на міжнародних змаганнях. Їжджу в Україні, там на чемпіонати України, на Кубки України. І от останній раз їхав в Кишинів на європейський турнір. Війшов в 1/8 в парі в одиночці. Загалом команда Хмельницької області укріплюється з кожним роком. У її складі виступають рейтинговані тенісисти. Помимо всеукраїнських турнірів, чемпіонатів України, вони вже участвують на європейських турнірах. Луїза Дадвані зайняла 2-е місце в парному розряді на європейському. От ззаді мене Сагдієва Аніта в салатовій кепочці. Вона тоді недавно приїхала теж з європейського турніру і зайняла 2-е місце в одиночці в парному розряді. Це велике досягнення для нашого міста. Ну і Хмара Юля, яка теж вже виїхала на чемпіонат України і на європейські турніри. Відкритий чемпіонат області з тенісу в Хмельницькому завершиться 11 червня. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.